Слава Україні! Триває 265-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російські окупанти намагаються утримати тимчасово захоплені території, зосереджують зусилля на стриманні дій сил оборони України на окремих напрямках, продовжують обладнувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Водночас ворог веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом цієї доби противник завдав масованого ракетного удару по військовій та цивільній інфраструктурі кількох областей України. За результатами роботи засобів протиповітряної оборони Сил оборони України та наслідки ударів противника по об'єктах критичної інфраструктури наразі уточнюються. Крім того, противник не припиняє обстріли позицій наших військ та населених пунктів на лінії зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Зберігається загроза завдання противникам ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснює обстріли на Сіверському напрямку зі ствольної артилерії в районах населених пунктів Рижівка, Кіндратівка, Славгород, Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Стариця і Бочкове. На Куп'янському та Лиманському напрямках з усього спектру артилерії в районах населених пунктів Невське, Кислівка, Роздолівка, Площанка, Макіївка та Спірне. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Білогорівка та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Новомихайлівка, Водяне і Невельське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Причистівка, Павлівка, Времівка, Залізничне, Степногірське, Малі Щербаки. На Херсонському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районі населеного пункту Добра Надія. В результаті вогневого ураження в районі населеного пункту Креміна, що на Луганщині, у російських загарбників спостерігається втрата управління окремими підрозділами. Особовий склад цих підрозділів планує втекти зі своїх рубежів та відійти у місто. А в місті Кадіївка, що на Луганщині, окупанти ходять по будинках і проводять примусову мобілізацію місцевого населення. В окремих районах тимчасово окупованої території Луганської області фіксуються випадки вимагання коштів за можливість уникнути цієї мобілізації. Так, у Старобільському районі представники місцевих так званих силових структур пропонують уникнути так званої мобілізації за грошову винагороду сумою до 15 тисяч доларів. Підтверджено результати вогневого ураження противника. Так, в районі населеного пункту Благовіщенка Запорізької області втрати окупантів склали до 10 осіб загиблими. Також знищено 5 одиниць військової техніки, склад боєприпасів, а 35 загарбників поранено. У Мелітополі ворог втратив понад 50 осіб пораненими. В Скадовському та Генічеському районах окремі окупаційні підрозділи залишають населені пункти і виїжджають у напрямку тимчасово окупованого Криму. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника, 2 склади боєприпасів та 1 важливий військовий об'єкт російських окупантів. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!